Всім привіт! От і кінець цього тижня, а точніше ранок цього тижня. Сьогодні п'ятниця, сьогодні неймовірний ранок п'ятниці, сьогодні прекрасна, неймовірна погода. Все це дарує нам неймовірний позитив. Ну, а ми свою краплинку і нашого світанківського позитиву вам додамо, бо як без цього. Привіт! Привіт! Доброго ранку, друзі! Сьогодні світанок вас зарядить на попередні, на вихідні, які йдуть до нас, от вже на порозі, вже стукають до нашої п'ятниці і кажуть, так, давай, тому що я вже на порозі, субота і неділя. Сьогодні буде дуже цікаво, тому що сьогодні будуть видатні постаті українські, і не одна. Буде сніданок, буде подорож, буде здоров'я тема, як же ж без неї, і буде взагалі весело, натхненно і позитивно, тому що сьогодні ранок п'ятниці. Починаємо його! Сьогодні Міжнародний день досягнень. З чим ми вас всіх вітаємо, тому що що? Тут треба цей звук поставити. Міжнародний день досягнень. І такий Ну так ти це вже зробила? Так, продовжуй. Дякую тобі. Дякую. Наскільки вона прикрашає просто мої спічі, це просто неймовірно. Так ось, я всіх приналежно вас хочу привітати, і тебе, Саша, хочу привітати, тому що всі ми робимо по життю якісь досягнення. Помічаємо ми це чи не помічаємо, але це факт. Досягнення вони є. Досягнення нас розвивають, досягнення лише впливають на користь нам. Ну, але ні, якщо можна задуматися, можливо, когось це якось перетворює в нарциса, але ми більше мислимо позитивно, всі ми в нас розумашки, всі ми розуміємо, що досягнення нам тільки в плюс, тільки в благо, це тільки нас розвиває, тільки виводить на наступний щабель, тому знову ж таки всіх вітаю з цим прекрасним днем. Я хочу зробити такий, знаєте, трішечки психологічне розвантаження для всіх і якийсь такий позитивний момент. Просто уявіть собі мету, до якої ви довго рухаєтеся, так? Можливо, ви вже її досягли, можливо, ви до неї якраз зараз прагнете. І уявіть цей момент, коли ви її досягаєте. Ваша така внутрішня феєрія, от щось таке всередині, знаєте, що точно наповнює, що точно робить сильнішими, що точно робить досвідченішими. І ось цей момент, наскільки він крутий і наскільки він реально вселяє в нас щось таке надприроднє, я би навіть сказала. У кожного в житті він, напевно, був цей момент, у кожного різні цілі, у кожного різна мета і досягнення взагалі, але у кожного в житті це було. І я думаю, якщо кожен зараз просто сяде ось так на секундочку і згадає свій внутрішній стан в цей момент, йому вже стане якось так, знаєте, краще, позитивніше і ось так якось, знаєте, сильніше. Навіть якщо в певний момент зараз там щось не вдається, людина вважає, що, не знаю, руки опускаються і так далі, згадайте ось такі моменти, згадайте свою внутрішню силу в ці моменти. І постарайтеся прийняти її до себе, навіть якщо мета наступна ваша ще не досягнута, це обов'язково станеться. Правда? Ти взагалі пам'ятаєш, от наскільки тебе такі моменти, коли ти досягаєш чогось, чого ти дуже довго прагнув, наповнюють? Я взагалі стараюся не помічати такі моменти, тому що в мене якийсь фанатичний є страх зазнатися. Я цього дуже не люблю. Ну, з цим потрібно дуже обережно. Ну, обережно, тому я і намагаюся не помічати це. Я ставлю собі якісь цілі, коли їх досягаю, це означає, що час ставити наступні цілі. І рухатися далі, не зупинятися, тому що, ну, дійсно, коли ти там умовно побудував одноповерховий дім, ти можеш зупинитися і жити в одноповерховому домі. А можеш такий, ну, тут буде класно, двоповерховий. І ось так і рухатися вперед. Зупинятися дійсно не треба, тому що чим далі ви зайдете, тим більше для вас це буде якоюсь черговою мотивацією. Це крок за кроком ми дійсно розвиваємося. Це тільки на благо, тільки в плюс. Тому я не пригадаю тобі ні такого моменту, ні почуттів, які мене переповнюють. Так вони є. Вони в будь-якому випадку є, але я намагаюся їх всередині себе гасити. Ми почули, дякую, ми зрозуміли. І кожному обирати, як взагалі справлятися зі своїми почуттями, емоціями і взагалі моментами в житті. Наступний день – це день майстра манікюру.
майстри манікюру, ми вітаємо вас з вашим професійним святом. Ви, скажу як дівчина, ви ті, хто допомагає нам ставати трішечки красивішими. Ну, випереджу Льошу, підкреслювати нашу красу. Нехай буде так. Ви наші феї, реально феї. Я думаю, кожна дівчина погодиться, що коли вона зробить манікюр, вона відчуває себе трішечки, ну, там, я не знаю, на декілька відсотків оновленішою, знаєш, зовнішньо. І хлопці, мене цікавить чоловіча думка. Ваше відношення до майстрів манікюру, як часто ви їх відвідуєте, чи ви взагалі їх відвідуєте, чи це послуги більше для жінок, ви вважаєте? Олексію. Дивись, в мене був такий випадок, позаминулому році ми якраз знімали сюжет на тему майстрів манікюру, і ми опитували їх, яке ж співвідношення жінок і чоловіків, які до них ходять. І я був дійсно вражений, адже чоловіків 40% наразі ходять, ну і 60 дівчат, це нормально, я вважаю. Нормально, коли навіть хлопець доглядає за своїми нігтьовими пластинами, це нормально. Це нічого не означає, це нікуди їх не відносить. Це просто людина, яка себе поважає, яка вважає, що руки так само – це є частина іміджу, і вона за ними доглядає. Але не всі такі. Є люди, які самостійно можуть це робити і так само почувати себе впевнено. Наступне питання, я так розумію, буде, чи я колись користувався послугами? Ні, ну давай. Ну, нема питання, немає відповіді. Ми крокуємо далі, так? Ні, ми не крокуємо далі. У мене питання на рахунок оцих нових трендів. Ти точно бачив в інтернеті, що чоловіки відвідують манікюрні салони не лише для підрізання, там, обрізання кутикули і так далі, а, власне, для розмальовування своїх нігтиків. Ти бачив ці всі такі чорні кольори, якісь там малюночки, наклеєчки. Це зараз пішло, війшло, точніше, в моду, чоловічу моду, наголошую. Чи хотів би ти спробувати? Ну дивись, ти тільки що відкрила для мене щось нове. Ти не бачив такого? Ні, ні. Це дуже модно, і особливо серед селебрітіс, як їх називають, і чи серед чоловіків не лише там відомих, так, з шоу-бізнесу, а і власне просто чоловіків, які реально ведуть стильний такий, знаєш, спосіб життя, так сказати. У них круті луки, вони просто прагнуть бути стильними, модними і крокують в ногу з сучасністю, і вони пробують це на собі. Ну дивись, якщо ми розбираємо цю ситуацію з точки зору селебриті, ну будь ласка, люди мають якось епатувати, це нормально. Як я до цього відношуся? Напевно, більше скептично. Я не дуже бачу. Я розумію, є рокери, які завжди малювали чорним нігті. Це було якось, можливо, навіть в тему нормально, воно нормально око сприймалося. Побачити першого ліпшого перехожого такий, ну я думаю, воно зупиняє погляд. Дійсно, ти вглядаєшся. Як я до цього відношуся? Ну, знову ж таки, я людина толерантна. Якщо людина почуває себе комфортно в цьому, будь ласка, роби. Чи я б спробував? Ну, ні, я не бачу себе. Ну, це не обов'язково кольори, я пояснюю. Наші глядачі вже побачили це на екрані. Це можуть бути звичайні якісь там наклеєчки, знаєш, на прозорий лак, до прикладу. І ось такий стиль. Хай буде. Ні, все ж таки не хотів. Я ні. Угу. Я пас. Є щось таке, що мені подобається з нових вінь, але не це. Окей. Але все ж, я знову повертаюся до нашого дня. Ми вітаємо ще раз принагідно усіх майстрів манікюру і дякуємо за вашу працю. І дякуємо за те, що робите це відповідально і стерильно, тому що це теж дуже важлива точка зору. Я не можу про це не сказати, тому що знаю дуже багато випадків, коли дівчата просто приходять, ну і чоловіки, просто я бачила саме дівчачі випадки, коли дівчата приходять на манікюр, і після того вони ще приносять із собою різноманітні, я не знаю, інфекції, хвороби, тому що майстер робив це манікюр якось необачно, неправильно, нестерильними інструментами. Окей, це може бути в домашніх умовах, тому що ми всі знаємо, що зараз кожен намагається робити свій бізнес, заробляти.
по-різному. І я нормально сприймаю майстрів манікюру, які приймають вдома, я так само їх відвідувала, але це так само має бути все стерильно. Майстер манікюру вдома так само має мати сухожар той самий, так, де він стерилізує власне інструменти. Це такий мінімум, без якого ніяк, тому що це все ваша відповідальність і це все безпека ваших клієнтів. Якщо ви не вважаєте, що безпека ваших клієнтів перед усе, то я все ж, якщо би виступала за всіх, напевно, ваших клієнтів, я би сказала, послухайте, будьте мудрими. Тому усіх майстрів манікюру ще раз зі святом. Ось. Переходимо до медичної теми. Сьогодні всеукраїнський всесвітній день боротьби з захворюванням на туберкульоз. Серйозно, дійсно, давня хвороба, стародавня хвороба, дійсно противна. Ну і дійсно та хвороба, яка шкодить. Дійсно шкодить, але все ж таки з нею борються і лікують. І це вже добре. Це добре, що ми знову ж таки розвиваємося, ми вивчаємо хворобу з іншої сторони, ми розбираємо її на 360 градусів і дійсно знаходимо нові шляхи, аби менш шкідливо, з меншою шкодою для організму ми дійсно бороли такі, м'яко кажучи, неприємні хвороби. І в першу чергу хочете сказати, що було би ще дуже прекрасно, що цю хворобу лікують. В принципі, зі всіма би так було, знаєте, хворобами. Але ще би було краще, якщо б кожна людина не нехтувала своїм здоров'ям і як тільки щось турбує, ходила до лікаря, щоб пересвідчитись. Знаєте, краще сходити і вам скажуть, у тебе все добре, аніж не сходити, а потім, коли піти, тобі скажуть, що все дуже запущено. Тому, власне, ця хвороба, як будь-яка інша, вимагає якнайранішого виявлення. Тому, друзі, щоб вас так не закликати, не сварити сильно, ми пропонуємо зробити це нашій експертці. Вона розповість, що таке туберкульоз, як із ним борються, як його взагалі виявляють, і розповість набагато професійніше і зробить це реально набагато краще за нас. Згідно статистики Центру громадського здоров'я, в січні 2023 року виявлено 1351 випадок туберкульозу новий. Раніше це захворювання вважалося захворюванням безхатченків або людей, які перебувають в закритому якомусь закладі, типу пенітенціарної служби, або ж людей, які на межі там бідності. Хоча зараз це може бути в будь-якої людини, яка веде активний спосіб життя, яка може розвиватися, може мати свою сім'ю і в неї виявляє туберкульоз. Взагалі це захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Є фактори ризику, які можуть бути у людей з туберкульозом. Це можуть бути люди, які мають хронічні захворювання обструктивні легень, люди, які курять, це вагітні, це люди з імунодефіцитними станами, люди, які обмежують себе в якихось продуктах і так далі. Туберкульоз – це є виліковане захворювання. Ліки від туберкульозу безкоштовні. Потрібно просто вчасно звернутися до сімейного лікаря або лікаря-терапевта, який направить на дообстеження це захворювання, на консультацію до фтизіатра, і можна буде пролікувати це захворювання і жити далі активним життям. Відкрита форма туберкульозу – це форма, яка під час якої людина може заражати інших людей. Тобто вона є носієм, і вона активно може заражати інших людей. Закрита форма, вона не виділяє збутник активно, але захворювання може бути і може прогресувати, тому що захворювання може бути не тільки легень, а й інших органів. Тому виявляти потрібно і ту форму, але активна є найбільш небезпечною, тому що є ризик зараження інших людей, з якими ми контактували. Це захворювання передається повітряно-крапельним шляхом, тобто так само, як будь-які інфекційні захворювання. Як воно проявляється? Проявляється, коли людина кашляє більше 2 тижнів, коли у неї різка втрата ваги, коли у неї нічна пітливість, кровохаркання може бути просто задишка. З цими всіма симптомами потрібно звернутися вчасно до лікаря і виявити це захворювання.
Міжнародний день боротьби з депресією ми обговорюватимемо далі. Не святкуватимемо, звісно, просто обговорюватимемо і згадуватимемо і розумітимемо, що це взагалі таке. Дуже багато людей взагалі плутає депресію із таким короткочасним поганим настроєм, якоюсь певною апатією, просто, знаєте, не через депресивний стан, а просто апатія буває інколи, ну, надходить через погану погоду, через поганий настрій, там ще щось і так далі. Депресія – це стан набагато запущеніший, так я скажу, тому що в депресію, знаєте, втрапити дуже легко, а вийти з неї набагато важче, ніж здається. Іноді люди навіть не усвідомлюють до кінця, що у них депресія. Вони можуть думати, що там поганий настрій, а на наступний день мені ніби краще, а потім знову стає щось от таке зі мною. Депресія – це складна штука. І от, власне, я хочу спитати у тебе, Льоша, чи були у тебе колись такі депресивні прям стани, депресивні справді? І як ти з них виходив, якщо вони були? Напевно, ні. Тому що я навіть не хочу називати ті стани депресією, адже я дитина 90-х, і тоді взагалі не було таке поняття, як депресія. І там, ну, мені сумно, ну, в мене там щось не виходить, це мене якось гнетить. Але на тому все, я не дозволяв якось, щоб воно било по мені всередині. Тому що були в мене моменти, коли ти, знаєш, самознищуєшся. Це, я розумію, що це відтінки депресії, це, можливо, набагато гірше, ніж депресія є. Але я називав це як хочеш, але тільки не депресію, тому що, ну, з часом ти починаєш читати різні книжки, дивитися різні відео, слухати психологів, і ти дотично розумієш, що дійсно це була чи це є депресія. Але, знову ж таки, мені найголовніше особисто, безпосередньо я зараз говорю, це моя суб'єктивна думка, не дозволяти своїй голові дійти до того, що це є депресія. Тому що тоді людина починає себе жаліти, тоді людина починає набагато глибше занурюватися в цю депресію. І, як ти вже сказала, їй вже важко звідти дістати. Це вже треба робити професіоналом, дійсно психологом. Отак от, коли поруч з тобою сидить друг, і він якось може ще своїми силами це зробити, це от на цих перших етапах, дійсно, коли людина не усвідомлює, що це є депресією. Тому, напевно, так. Розпізнати взагалі депресію, ну, складно, я тобі скажу. І навіть, ну, сказати тобі так на противагу трішечки, я погоджуюся з тобою, що потрібно не затягувати себе в депресію, так сказати, не жаліти себе при цьому, так, і затягувати себе ще далі. Але, от, наприклад, люди, які мають депресію і до останнього не хочуть це вірити і просто себе якось закривають, ну, типу, ні, я не депресія, це не депресія, це не депресія, але насправді це депресія, до прикладу, так? Це теж певне таке, знаєш, відтягування цього всього. Це дуже ось така там тонка грань, і все одно це небезпечна річ. Я тобі розкажу випадок з мого життя. У мене була знайома, людина, яка не мала, ну, люби Божу правду, вона не мала ніяких проблем, але вона їх надумувала собі, тому що там мене недостатньо люблять, там мене недостатньо пестять, там мене недостатньо звертають на мене уваги, хоча це було не так. І людина такими словами, такими вчинками і діями заганяла себе в депресію, в депресивний стан. Вона не, як тобі казати, вона усвідомлювала це, що вона прямує безпосередньо в депресію, вона називала це явище як депресія, вона казала, в мене депресія, і доходило до того, все, мені треба робити собі шкоду, так буде краще, так я буду виражати біль всередині, зовні, мені буде легше, але все це було на порожньому місці. Це вже трішечки інакше взагалі. Я чому про це розказую? Воно настільки все індивідуальне і настільки потребує саме порад, саме професіонала в цій справі, щоб дійсно вміти відрізнити. Якщо людина сама це не бачить і не може якось дати собі ради, вона звертається до професіонала, який дійсно розкаже, так, це депресія, чи ні, це не депресія.
Просто в тебе це, повпливай на це, і всього цього не буде. І ти побачиш, що життя насправді прекрасне, і немає в цьому нічого такого. А от коли у людини дійсно є дійсно серйозні проблеми, дійсно проблеми, рішення яких знайти досить важко, і людина впаде в депресію, це страшно. З такою людиною треба працювати. Якщо людина сама може дати собі раду, ну, респект. Ну, це круто, це класно, коли вона емоційно стабільна, коли в неї немає цих емоційних гойдалок. Але, знову ж таки, це все дуже індивідуально. Дуже. Тому, якщо, не дай Бог, у вас є якісь проблеми, дійсно, з емоційними гойдалками, ви відчуваєте апатію, ви відчуваєте, що ви досить часто стали депресувати, вас покидає якесь натхнення чи якісь погляди на майбутнє, ви не хочете прокидатися в наступному дні, звертайтеся до професіоналів, вони вам обов'язково допоможуть. Ну, я думаю, сьогодні частково допоможемо вам і ми, тому що в нас є неймовірна психологиня, яка дасть вам поради, яка відкриє вам очки на якісь дійсно ситуації, які вам, можливо, допоможуть розпізнати оцю депресію. Загалом депресія – це не просто поганий настрій, от саме з цієї фрази хочеться сказати. Це тривалий поганий настрій. Це якщо дуже просто і коротко. Загалом депресивні розлади бувають різної кваліфікації, різної складності. І ми будемо сьогодні розбирати тільки той найперший симптом, з яким ви ще можете справитись самостійно. І я розповім про те, коли вже є точка, коли потрібно звернутися до спеціаліста. Тому що далі самостійне лікування, як будь-яке лікування, буде тільки шкодити вашому організму. Так от, перші ознаки депресії – це відсутність настрою, апатія, знижене відчуття самоконтролю, свого участі в своєму власному житті. Це відчуття пригніченості, це коли ніби все є, але нічого не радує. І це триває тиждень, два, три, от можливо місяці. Дуже часто депресія може бути прихованою, і на перший погляд нібито, ну, в людини все добре, немає якихось таких серйозних проблем. Але постійно апатичний стан знижує взаємодії з оточуючим світом і загалом участі, да, умовної такої активної участі в своєму житті, коли ми діємо робота, робимо як нужду і ніяк не можемо це перетворити в процес, ну, приємного проходження тих чи інших життєвих етапів. Це свідчить якраз про депресивний стан. Що ви можете робити в перші моменти, коли помічаєте, що вже тривалий час вас нічого не радує, або вже тривалий час вам не хочеться, або вже тривалий час вам байдуже? Ну, перше, що ви повинні зробити, згадати точку, а коли це почалось? Дійсно, а коли я останній раз був щасливим? А що мене радило? А як довго ця радість тривала? Це було ситуативно, годинку, чи це дало мені сили і бажання діяти? А коли я перехотів бажати? Дуже часто в депресивних станах люди не мають бажань. Ну, їм от оце от відчуття такої абсолютної байдужості, воно є фоновим відчуттям в житті. І в цей момент, а чому? Чому я нічого не хочу? Що змінило мій стан? Тобто це має бути такий умовний діалог з собою. Але дуже важливо, щоб цей діалог не був просто діалогом у всередині у вас, просто в думках. Тому що думки, знаєте, це як млин. Одна думка, інша і так далі, і нічого, знаєте, ви як бігаєте по одному колу і нічого не змінюється. Тому для таких діалогів дуже добре взяти папір, ручку. Найпростіший інструмент. Не можна, щоб це була клавіатура, телефон або щось подібне, тому що не відбудеться ота зміна частоти сприйняття інформації. Дуже важливо от саме такими способами. Ви берете, і є декілька способів, ви можете писати лист самому собі, чому мені насправді не хочеться, чи куди зникли мої бажання. Або, що є для мене от в роботі більш дієвим, я пропоную такий метод, як молитва. Це може бути молитва до Бога,
Це може бути молитва там до Всесвіту, у що ви вірите. Це може бути навіть молитва до самого себе, якщо ви думаєте, що ви є тою найкращою людиною у своєму житті. Але важливо, щоб це була молитва до того, хто має більше сили і можливостей, ніж ви. Можливо, це, не знаю, що ваші уявлення. Мої уявлення – це Бог. І це молитва, яка має складатися з трьох частин. Перше – це розповісти про себе. Тому, мовляв, дорогий Боже, сьогодні я звертаюсь до тебе, тому що тривалий час зі мною відбувається щось, і ви описуєте, як це. Ви пишете не так, як потрібно. Ви не думаєте, ви просто пишете все, що у вас в голові на листок. Наступна частина – ви пишете. Але, незважаючи на це, я вдячний тобі за. І обов'язково за щось дякуєте, що в вашому житті було хорошого, згадуєте, відчуваєте, чи те, що зараз є, чи те, що було. Обов'язково далі має бути подяка. І незважаючи на це, я сьогодні пишу тобі і звертаюсь до тебе з вірою, що ти дасиш мені сили, можливості побачити, знати, зрозуміти, де я, коли я. І далі звертаєтеся з вірою і своїм вже безпосередньо проханням. Чого б ви хотіли? Що зрозуміти? Як вийти? Чи, можливо, ви вже зможете написати на цьому етапі вже неусвідомлено причину, коли це сталося? Тобто це має бути такий щирий діалог з вищою силою. Там немає нікого, там є тільки ви і одна найвища сила. Ніхто не буде заходити в цю молитву і ваш лист це читати, але в ваших проханнях завжди буде правда. І ота внутрішня правда, яку ви не помічали або боялися собі сказати, часто і є причиною того депресивного стану, в якому ви перебуваєте. В кінці подякуйте, напишіть «дякую» там від такої-то чи така-то, чи такий-то. І перечитайте цю молитву. Там 100% є відповідь про те, що саме з вами відбувається і чому ви знаходитесь в такому стані. Як правило, депресія настає тоді, коли ви тривалий час робите, що потрібно, а не те, що хочете самі. Депресивний стан дуже часто, оці початкові, я маю на увазі, не клінічні випадки, з'являються саме тоді, коли ви проживаєте не своє життя. Коли ви живете чужими установками, чужими бажаннями, очікуваннями, які на вас поклали, або претензіями, які вам постійно висловлюють. Як тільки ви згадаєте, хто ви є, чого ви бажаєте, і в якому моменті ці бажання зупинилися, і дозволите собі максимально діяти щоденно, хоча б одне, виконувати те, що дійсно хочеться вам, що про вас, спочатку це буде через сил. Але дуже швидко ці бажання відновлять вашу енергію. І ви наповнитеся новими відчуттями радості, власного життя, власного сенсу і усвідомленості щодалі. Якщо самостійно не вдається, обов'язково звертайтесь до спеціалістів. Чим раніше ви звернетесь, тим простіше буде повернути вас до сенсів, до радості і до того, аби ваше життя приносило задоволення. Ну і ми розпочинаємо етап нашої передачі з видатними постатями України. Як вже Олександра сказала, сьогодні це буде не одна постать, і розпочну, напевно, я, тому що хочеться поговорити про голос. Про голос, який, знову ж таки, знайомий весь світ з Україною, з українським, з неймовірним тембром. Це Іван Козловський. Сьогодні народився Іван Козловський. Неймовірно прекрасний голос, сильний, рідкісний, наповнений. Все це Іван Козловський, з яким ми пропонуємо вам познайомитися саме зараз. Іван Семенович Козловський народився 24 березня 1900 року в невеличкому селі Мар'янівка Київської губернії в селянській родині. У дитинстві, володіючи чистим, красивим тембром, він співав у церковному хорі, будучи слухачем Київської учительської семінарії, а згодом і драматургічного технікуму вже в 1916 році Козловський почав кар'єру співака, виступаючи в якості соліста в музичних групах. На початку 1920-х років він став солістом
вокалістом спочатку Полтавського, а потім Харківського і Свердловського оперних театрів, де виконував провідний теноровий репертуар. У 1926 році Іван Козловський був прийнятий у Большой театр Москви, в якому на протязі 28 років був провідним солістом. У репертуарі Козловського налічувалося понад півсотні партії знаменитих опер, таких як Ленський в Євгенія Нігін-Чайковського, Володимир Галицький в «Князь Ігор Бородіна», цар Береней в «Снігуранці» Римського Корсакова, Юра Диви у Борисі Годунові Мусорського, Пінкертон в «Чіо Чіо Сан» Пучіні та інші. У 1938 році за ініціативою Козловського був створений державний ансамбль опери СРСР, художнім керівником якого він був і призначений. Тут він також виступав і як оперний режисер. Іван Козловський відомий і своїми численними концертними гастролями, на яких з неймовірним успіхом він виконував старовинні романси, народні пісні, а пізніше записував духовну камерну музику. У роки Великої Вітчизняної війни неодноразово виїжджав у складі концертних бригад в діючу армію, виступав у шпиталях. Тенор Козловського заслужив широке визнання в Радянському Союзі. Він є автором книги автобіографічних матеріалів «Музика, радість і біль моя», куди увійшли статті співака, рецензії на його виступи. Пішов із життя Іван Семенович Козловський 21 грудня 1990 93-го року. Наступна наша видатна постать, яка народилася сьогодні, це Віктор Бронюк. Тут теж поговоримо трішечки про голос, тому що сьогодні у нас, так сказати, співаки, але Віктора Бронюка я би все ж описала більше як душа України. Не знаю, чомусь от така от, знаєте, його якісь пісні, його просто навіть сама подача його як артиста, так, його гурту, це от більше таке, знаєте, от звичайна, добра українська людина, яка працює, яка, незважаючи там на якусь популярність і так далі, є, залишається людиною такою простою, вона ніколи не забуває, звідки вона не одягає корону, як то кажуть, знаєте. І от просто українська така справжня людина. Ось так би я описала Віктора Бронюка своїм таким суб'єктивним поглядом. У нього знову ж таки день народження сьогодні, ми вітаємо його, бажаємо лише нових ідей, текстів, тому що він, як і більшість артистів, з початком повномасштабного вторгнення ось так призупинився і взагалі не бачив ніяких сенсів і можливостей творити далі. У нього просто це не йшло зсередини. Це така певна криза, яка зачепила дуже багато творчих людей в цей період. Але він продовжує рухатися далі, і дізнатися про нього більше ми пропонуємо в нашій рубриці «Видатні постаті України». Співак Віктор Бронюк народився 24 березня 1979 року в невеликому селі Соколова, що на Вінниччині. Після закінчення школи він навчався у Барському педагогічному училищі. За фахом Віктор – художник-дизайнер і вчитель праці. З роками він не забув про старе захоплення і до сих пір продовжує малювати. Вдома співак облаштував майстерню, де він завжди може творити собі втіху. Крім того, Віктор Бронюк ще навчався у Вінницькому державному педагогічному університеті на історичному факультеті. Будучи студентом, Віктор Бронюк активно брав участь у житті університету. Він був главою студентського театру і брав участь в усіх концертах, які влаштовувала молодь. У 2005 році співак заснував групу під назвою «Тік», що розшифровується як «Тверезість і культура». На одній з репетицій музикантів зауважив Олег Зборащук, який в майбутньому став продюсером колективу. Гурт швидко набув популярності. Колектив активно записує нові пісні і дає концерти в усіх куточках України. Музиканти відрізнялися феноменальною працездатністю. Було таке, що вони відіграли 35 концертів протягом 2 місяців. У 2012 році група «Тік» та Ірина Білик потрапили у Книгу рекордів України за те, що дали 24 концерти за 1 місяць. Співак одружений, у нього 2 дітей.
Єва і Данила. Співак дуже любить свою дружину Тетяну і завжди прислухається до її порад, якщо вона хоче взяти участь у творчості чоловіка. Тетяна знайома зі світом шоу-бізнесу не щуток. Вона сама раніше займалася організацією концертів. Віктор Бронюк любить затишок. Особисто керував будівництвом свого будинку і обожнює готувати. Велику частину часу артист проводить на гастролях, тому побутовими питаннями доводиться займатися його дружині. Однак в ті рідкісні дні, коли Віктор все-таки буває в колі сім'ї, він із задоволенням займає пост на кухні. У березні 2022-го Віктор Бронюк вступив до лав територіальної оборони. Частина учасників колективу також серед тих, хто одягнув піксель ЗСУ і є волонтером. Національний день родзинок в шоколаді в США неймовірної смакоти, адже з ранніх малих літ я дійсно обожнював саме такі родзиночки. Так, неймовірно. Вони були дуже розповсюджені, правда тоді? Ну вони і зараз розповсюджені. Так, хоча але був чомусь ми не так їх вживаємо. Колись вони прям були, от, ну особисто в мене в дитинстві, чомусь я їх дуже часто реально не нехтувала. Я їх дуже часто навпаки вживала. Зараз ні. Наприклад, можливо, просто з'явилося дуже багато чого, що ми вже беремо інше. А тоді це прям було ось. Ну дійсно дуже багато альтернатив зараз є, але це є класикою, це є смачно, це неймовірне поєднання, яке доповнює одне одного. Тому дійсно цей смаколик на роки. Я думаю, кому б не дати. Всім це сподобається, навіть тим, хто не дуже родзинки полюбляє. Тому що саме шоколад доповнює той смак і дійсно робить цей смаколик особливим. Тому всіх пошановувачів дійсно цього неймовірного смаколику ми вітаємо. Пригостіться сьогодні саме родзинками у шоколаді, відсвяткуйте правильно цей день, дійсно наповніть свій організм не тільки смачненьким, ну але й позитивним, тому що я думаю, це кожного з нас занурить в своє дитинство. Ну а на сніданок на сьогодні не родзинки в шоколаді, тому що це би було дуже просто. Дуже просто. У нас на сніданок щось смачніше, щось легше, простіше, ну і звісно, точно те, що наситить. Тому що, погодьтеся, родзинки в шоколаді, ну не знаю, скільки їх потрібно з'їсти, щоб дійсно бути ситим і відчувати себе здоровим. І насамперед зарядженим на день. Я не думаю, що родзинки в шоколаді зранку це зроблять. Ну особисто мене би вони, наприклад, трішечки навпаки ось так розслабили, знаєш, тому що це солодке. Можливо, їх потрібно з'їсти десь там після обіду чи в обід, але точно не зранку. Тому на ранішній сніданок, ранішній рецепт ми пропонуємо вам дещо інше. А що саме? Дивіться в нашій рубриці «Сніданки». Сьогодні готуємо щось смачне та дуже просте. Тож натираємо на крупній терці одну сосиску, додаємо до неї дрібно нарізану зелень, у нас це кріп. Вибираємо два курячих яйця, додаємо трішки копченої паприки, перцю та солі. Все добре перемішуємо, змащуємо сковорідку соняшниковою олією та виливаємо на неї суміш. Розрівнюємо її по периметру, смажимо 3 хвилини з одного боку та 1 хвилинку з іншого. Кладемо зверху твердий сир і накриваємо його, роблячи так званий конвертик. Смажимо 1 хвилину і перевертаємо швом донизу і смажимо ще хвилинку. В розрізі виглядає вдвічі апетитніше. Смачного! Час подорожі вихідного дня. Традиційна рубрика «П'ятниця», традиційний черговий пункт, який треба must-have відвідати нашою ненькою Україною, прекрасною, дивовижною, неймовірною, мальовничою. І в нас наступний пункт зупинки – це Хотин. Красивий, магічний, неймовірний, захоплюючий. Дійсно, черговий пункт, який хочеться відвідати. Це не той випадок, коли ти просто маєш це сказати, тому що ну сьогодні ж подорож, треба сказати, що там хочеться ти бути. Ти так робиш? Я ніколи так не роблю, до цього я і починав. Продовжуй. Ну, треба ж підловити тебе колись. Ти була в Хотині? Не була. І дуже мене він манить, тому що це, власне, той куточок України, в якому є історія. В кожному куточку України є своя історія, але там вона особлива. Це, якщо ми говоримо вже про Хотинську фортецю, так, то
це оборонна фортеця, яка захищала Україну, як певну з частин, так, в дуже відповідальні роки. І основні битви, які творили нашу державу, які творили нашу міць, які творили нашу взагалі історію, а наша історія, вона дуже глибока і видатна. І дуже хочеться. Це, знаєш, це щось на зразок Кам'янець-Подільської фортеці. І такі фортеці в нас не єдині, ми візьмемо так само Луцьк, замок Той-Люберта, так, і дуже багато є цих визначених наших замків, які просто реально манять. І Хотин – це те, Хотинський замок – це найперше, що мене манить, напевно, через що мене манить до цього міста, але це не єдина його родзинка. Давай дізнаємося набагато більше нашої подорожі вихідного дня. Хотин – найстаріше місто Чернівецької області, яке нещодавно відсвяткувало своє тисячоліття. Тоді, у 10-11 століттях, хотинські землі входили до складу Київської Русі, а з другої половини 12 століття – до Галицького, пізніше Галицько-Волинського князівства. Скоріш за все, саме у той час і були зведені перші дерев'яні укріплення на високому березі Дніпра, які заклали основу для майбутньої слави Хотина, як міста-фортеці. Що варто відвідати у Хотині? Хотинську фортецю. Комплекс споруд є визначною пам'яткою архітектури і історії 13-18 століть на території Буковини. Відноситься до семи чудес України. Спочатку це була невелика дерев'яна фортеця. Упродовж 15-16 століть Хотинська фортеця була резиденцією молдавських господарів. Після занепаду Молдавського князівства місто і фортеця перейшли до рук турків, які посилили оборонну міць фортеці. В 1563 році козацьке військо на чолі з Дмитром Вишневецьким, Байдою, захопили фортецю. Після Цецорської війни 1620 року між Польщею та Туреччиною Хотин став головним форпостом оборони від турецької навали. Вздовж 17 століття Хотин переходив із рук в руки. У 18-19 століттях фортеця поступово втрачає своє оборонне значення. Після російсько-турецької війни 1806-1812 років Хотин увійшов до складу Росії. У 1856-му російський уряд скасував статус Хотинської фортеці як військового об'єкта. 2000 року тут створено державний історико-архітектурний заповідник «Хотинська фортеця». У відреставрованих приміщеннях працюють експозиції музею. Митниця. Будівля митниці є найстарішою і найвидатнішою спорудою Хотина після фортеці. Хотин практично завжди був прикордонним містом, що неодмінно передбачало наявність митниці. Споруда з товстими стінами з грубого каміння, обрамлена орнаментом з червоної цегли, збудована у 17-18 столітті. Національний природний парк Хотинський. Парк почав свою роботу 2 вересня 2011 року. Його загальна площа становить 9431,7 гектари. З них 5662 гектари – площа басейну річки Дністер. Метою парку є збереження цінних природних та історико-культурних комплексів і об'єктів у басейні річки Дністер на території трьох районів Чернівецької області – Хотинського, Сокирянського та Кельменецького. Кам'яна Покровська церква зведена протягом 1867-68 років. Храм оточує центральний міський парк. Праворуч від храму розташований маленький одноповерховий будинок з кованими залізними воротами, який збудовано у 1868 році як будинок притчу. Зараз у приміщенні будівлі міститься краєзнавчий музей. Храм Олександра Невського збудовано у 1835 році за проєктом архітектора Штауберда для гарнізону, що квартирувався у фортеці з 1812 років. Кам'яна однокупольна церква зі дзвіницею над бабинцем є яскравим зразком архітектури класицизму. Будівля спортивної школи виглядає як звичайний будинок. Важко повірити, що до 1950-х років будівля була нічим іншим, як костелом, збудованим у другій половині 19 століття. Добре збережену апсиду колишнього храму можна побачити, якщо обійти будівлю. Тож, якщо ви запланували екскурсію в місто Хотин, скористайтесь нашою підбіркою найкрасивіших, цікавих і популярних місць. Поїдете ви цими вихідними до Хотина чи не поїдете? Поснідаєте ви сьогодні чи ні? Станеться щось у вашому житті сьогодні таке особливе, фантастичне, як там фантасмагоричне чи ні?
вам усе це можуть підказати наші гороскопи. Не факт, що вони вам це підкажуть, але спробувати, знаєте, сказати поміж рядків, вони це вміють. Вони, як ніхто, вміють сказати поміж рядків, там, не знаю, так щось описати, що навіть ви не здогадаєтеся, що це має статися в вашому житті, але вчіться читати поміж рядків. Це все про наші гороскопи. І зараз, власне, настав їхній час. Тому слухайте уважно, записуйте, адже попереду дуже важливий день. Овен, обов'язково спробуйте в розмові блиснути своєю ерудицією. Навколишні відразу побачать розумну людину і визнають ваше лідерство. Телець, у голові тельця раз у раз будуть народжуватися різноманітні плани, що стосуються пристрою і перебудови свого будинку або дачі. Плани ці будуть вельми конструктивні і розумні. Близнюки, ідеї, які будуть приходити близнюкам у голову, будуть здаватися їм блискучими і цікавими. Однак вже через декілька днів вони швидше за все здадуть їм повною нісенітницею. Рак. У голову рака можуть прийти цікаві думки про те, як найкращим чином і без зайвих зусиль поліпшити своє матеріальне становище. Не факт, що ці плани вдасться відразу ж здійснити, але запам'ятати їх варто. Лев. Лев відчує в собі дивовижну здатність вирішувати будь-які складні завдання максимально простим і ефективним способом. Діва. День у Діви буде підпорядкований чіткому розпорядку, не припускаючи особливих потрясінь. У той же час нудним день теж бути не обіцяє. Терези. Оточуючим може здатися, що Терези мудрують і несуть дурниці. Більше того, іноді це буде здаватися і самим Терезам. Тим часом раціональних зерен в їх міркуванні буде досить багато. Скорпіон. Весь день у Скорпіона може піти на обдумування різного роду ідей і планів. Плани можуть бути дуже різними, починаючи від думок по перебудові будинку і закінчуючи ідеями по перебудові Всесвіту. Стрілець. Найкращим рішенням для стрільця буде зайнятися чим-небудь інтелектуально корисним. Козиріг. Ніщо так не буде дратувати козирога, як прописні істини, озвучені ким-небудь. Будь-яка банальщина буде виглядати в його очах недоречною і дурною. Водолій. Головний секрет успіху водолія криється в простоті. Шкода тільки, що сам водолій буде схильний думати інакше, ризикуючи захопитися надмірно складними схемами і планами. Риби. Риби можуть відчути в собі нез'ясовну любов до математики. Завдання, які в інший день здавалися б їм нудними і викликають позіхання, будуть не тільки вирішуватися легше звичайного, але і приносити інтелектуальне задоволення. Власне, на день ми вас вже загартували, налаштували, ви готові, ви прямуєте до нього. Ми, як лебедики, випускаємо в безкраї простори, щоб ви провели цю п'ятницю нормально, з користю, так як ви вмієте всі, ну а потім вечір, потім ніч і бажані вихідні. Такими було цей ранок п'ятниці по-світанківськи. Тому бажаємо вам класних вихідних, бажаємо вам продуктивних, романтичних, насичених, можливо, навіть містичних, хто знає, ким вони будуть саме у вас. Можливо, комусь лінивих. Чому ні? Це теж не завжди погано. Лінуватися не завжди погано. Ми це не раз доводили в нашій програмі. Добре, добре. Пам'ятаєте, що в понеділок о 7 годині ранку на 33-му телеканалі буде один проект під назвою, там щось з цифрою 33, там буде дві людини, які так будуть вас... знецінюєш. Кажи, світанок на 33-му каналі. Тому що ніхто, як ти, не скаже про це. Нехай. Друзі, ми побачимося вже в понеділок. Гарних вам вихідних, спокійних вам вихідних. Ми вас любимо і чекаємо в понеділок.